Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль. Є ціль, є ураження. Повітряні сили України вдарили по окупованій частині Херсонщини. Рознесли на друзки командний пункт ворога. Його росіяни обладнали в екзотичний спосіб – на кораблі, який сів на мілину. Але це повідомлення від українських бойових пілотів, ймовірно, має і додатковий сюрприз. Тобто я от цього приколу не зрозумів. Як заявляють низка російських пропагандистів, високоточний удар міг ліквідувати і військова окупа. Панта Єгора Гузенка, більш відомого під позивним 13-й. Ну, це вже превращається в якийсь масовий пі***ць. Крім участі у загарбницькій війні, Гузенко також полюбляв критикувати вище керівництво, підтримував недопохід вагнерівців на Москву, а ще особливо уважно ставився до російської державної пропаганди. Ви сидите з екранів і врете, знімаєте красиві інтерв'ю з генералами, які за день кладуть по сотню чоловік, а то і більше, і розказуйте людям про те, як все хорошо. Чи став хорошим сам російський військор? Чекаємо. Видання «Біль» та «Форбс» стверджують, що Росія знищила на Донеччині дві пускові установки до систем ППО «Петріот». Посилаються на відео, яке оприлюднив ворог. В Американському інституті вивчення війни натомість вважають, що під ударом могла опинитися інша техніка. Схожу думку висловили в етері 5-го каналу і аналітики з проєкту «Діп Стейт». За попередню інформацію, це не «Петріоти». Навіть фахівці вже про це говорять, що, тобто, це були не патріоти. Звичайно, що такі ураження, вони неприємні, дає певну свою таку позначку у виданні бойових дій, але так сталося тут навіть більше не за установки, а, на жаль, за людей, які загинули. І це найбільша трагедія, коли гинуть люди. Суттєвих змін там в веденні бойових дій це, звичайно, не внесе, але певні труднощі можуть виникнути, хоча це якби вже закрита інформація, тут ми не зможемо дізнатися наскільки. Вже не закрита інформація. Агенція Associated Press взяла інтерв'ю 10 бійців із різних бригад, які захищали Авдіївку практично до останніх днів битви за місто. Бійці 110-ї механізованої, які тримали Авдіївський гарнізон, практично 2 роки поспіль. Кажуть, що питань до оборони не було. Були питання до нестачі великих калібрів, які до цього ефективно стримували ворога. Любу лінію оборони треба тримати, щоб противник не просувався далі. Там були ж фортифікації, будівлі, це без питань. Але відсутність підтримки артилерії це призводило до знищення цих укріплень і втрати наших військових постійно. Бійці «Магури» 47-ї механізованої бригади прибули до Авдіївки у середині жовтня. Кажуть, що за виграшки нищили піхотні підрозділи ворога, який намагався наступати малими групами. Утім, від кінця листопада, після масованого застосування керованих авіабомб на Авдіївському напрямку, ситуація стрімко змінилася. Ми приїжджаємо на цей напрямок і буквально за півтора місяця вони починають накривати Авдіївку кабами. І накриває такою кількістю, офіційно було, що за місяць пролітало 600 кабів на Авдіївку. Пам'ятаю, я якось рахував на одній зі змін, коли я був, то 74 каба чи 72 каба полетіло в той день. Це страшна ситуація, яка розриває будь-яку позицію. Бетонну, не бетонну, пробиває підвали. І таку атаку дуже важко втримати, враховуючи, що в нас немає БК, немає снарядів і накривають артилерію кожен день. Звичайно, це було зрозуміло, що ці позиції будуть трошки відходити. Аварійна бригада. У лютому до міста перекинули бійців 3-ї штурмової. Коли захисники стали на оборону Авдіївського Коксохіму, зруйновані будівлі були практично в повному оточенні. Відбивати навалу росіян доводилося з усіх напрямків. Їм треба попасти там, умовно, на той завод, а наші знають, що ти маєш тримати оборону, по суті, на 360 градусів. Типу, бо вони, типу, ДРГ-групи, оце точно було, що були ДРГ-шники, типу, які пролазили, типу, якось. І вже там собі десь жили в тому заводі, просто вилазили десь там вночі, зустрічали наших, типу, побували. Рембо, давай, бережися, нахуй.
Олексій Пасак, «П'ятий канал». З півсотні боїв відбулося на фронті за добу. Найбільше росіяни атакували на Новопавлівському напрямку, де ЗСУ відбили 18 атак. Про це повідомляє Генштаб у вечірньому зведенні. Не вщухають бої на Авдіївському відтинку. Наші воїни відбили 11 атак поблизу Бердичів, Тоненького та Невельського на Донеччині. Ще 5 штурмів супротивника придушили неподалік Кліщіївки та Андріївки. Москолота 7 разів сунула на Лиманському напрямку. Марно. Також ЗСУ відбили 5 атак росіян біля Роботиного та Вербового Запорізької області. Атаки окупантів на Запорізькому напрямку практично не припиняються. Найбільше сил росіяни кидають на село Роботине, де окуповане під час осіннього контрнаступу. Вже наразі у кремлівських медіа та пабліках росіяни називали село своїм. Насправді, кілька тижнів тому і нині Роботине контролює українська армія, виганяючи російські сили, які час від часу проникають туди. Покалічене, розбите, знищене Роботине вже більше місяця постійно атакують окупанти, час від часу приписуючи собі у брехливих російських медіа перемогу. Так розумію, що були штурми? Ми готувалися до цих моментів, ми знали, що це настане. Були сформовані групи, які під час штурму Роботину мають виїхати. Це... І коли пішов штурм, я був в першій групі, яка виїхала на захист Роботину. Утора штурмовика та розвідника 56-го стрілецького батальйону, який зачищав Роботине від залишків окупантів, чимало відео з тих часів, коли артилерія, авіація та бомбери палили російську техніку на під'їздах до села. Ай-яй-яй, хорошо! Горить, палає техніка ворожа, і грибочок відстрілюється. Грибок! Хуй вам, а не робота. Ми прийняли бій і відбили загарбника. Але в село росіяни таки заходили, причому неодноразово. Окремі групи спецпризначенців пробиралися у населений пункт пішки, добре відомими їм стежками. До літа 2023-го роботи не контролювала російська армія і ховалися у підвалах колишніх адмінбудівель та людських осель. Вони поранку, так як ми по-сірому, проникли в село по цих стежках, якими ми ходимо. Їх, як говорили, 65-та бригада разом з 128-ю. Зловили їх в бліндажі, якби в підвалі. Спочатку вони не хотіли здаватися, але наші хлопці вміють переконувати, да, в цьому, що пора здаватися. Це наші. Селінок закидають. Це міга роботить, Макс. Спецназ. Добрий вечір. Куди? Треба, коротше, побіг я за подарунком. 4 піда. Як при штурмі тоді було, так? Так. Зараз так, вони ось скопилися. Так, 1, 2, 3, 4. Кокос – аеророзвідник та бомбер 65-ї механізованої бригади, який працює переважно вночі і роботу свою дуже любить, допомагав піхоті та артилерії відбивати всі атаки на Роботине. Навіть якщо була не його зміна, він просився у бій. Так, якось так воно попадається, вони, мабуть, люблять, коли ми їм подарунки носимо. Да, ми їх більше, мабуть, любимо, ніж вони нас, блін. Ми їх іноді і котиками називаємо. Літають. Да. У нього в телефоні сотні відео його робіт. За ніч кокос міг знищити до десятка окупантів. Часом навіть артилерія не може такого. От деножка в нього відлітає. От це в нас теж вони наступали. І він піднімається, оп, і чобіток його тут відлетів. Там все відлітає. Так, все відлітає. Раз повтори, нічого не чую. Це в нас хто? Яка дивізія? Дивізія. Ой, гості.
нічних бомберів, а працює Кокос на звичайному Мавіку зі скидами, росіяни дуже бояться. Щоб убезпечити себе, одягають спеціальні плащі, які не дають тепловізору побачити людину. Але і в цьому одягу Кокос їх знаходить. Вони були в плащах і кинув гранату, виходить, зачепилась вона йому на край плаща, і він потягнув її за собою. От вона, виходить, чик, він перекачується, тяне її за собою, і все йому. Да. Це плащі проти тіплака. Проти, так, є. Воно його бачить, але з временем ті плащі все одно, вони нагріваються і видно, але не так видно. Якщо деякі йдуть без плащів і в плащах, то його не побачиш. Періодично пробують прощупати десь слабі місця, щоб проникнути населений пункт. Тримати оборону Роботиного складно, визнає фізрук, а він знає, що говорить. На війні він з 2014-го. Найбільша проблема, каже тут, з логістикою. Підвести боєприпаси чи завести піхоту хоча б у населений пункт – це завжди ризик. Щойно окупанти чують, бачать броню, в неї летить усе. А, це техніка їде. А, це вже починається техніка, починаються прильоти, починають гупати. Ми, коли техніка їде, стараємося ховатися. Тут важко просто укріпитися. Ми заходимо. Походу на сколько. Коли штурмуємо, то важко закріпитися на тих їхніх місцях, де зроблено. І погода не дає. Нема підвозу, наприклад, там стройка бліндажів і так далі. Хоча і ворогу, який вже не перший тиждень штурмує Роботине, закріпитися тут теж непросто. Що тільки не вигадували росіяни, щоб зайти у населений пункт. І висаджували десант, і гнали техніку до десятка одиниць одночасно, і навіть пускали порожні танки, які, правда, до села не доїжджали. Заїхали танчиком, чи пробивали дорогу, чи ще щось, і от направили танчик по руху в Роботино. Механ виліз, двоє підрив вилізли, утекли, танчик рухався собі просто по напрямку в Роботино. Без нікого, да, не пожаліли танчик, ми думаємо, це вони пробивали дорогу, де заміновано, де заміновано, але наші хлопці там сапери мінують скрізь, і підірвався танчик на міні, на ТМ-ки. А ще Роботини вганяють у землю кабами, керованими авіабомбами. Тактика випробувана росіянами в Авдіївці. Де вона спрацювала? Так, тяжче стає утримувати, тому що немає, скажімо так, вони ж знищують всі опорники, виходить, наші. Через те важче починає працювати. Нічого, тримаємося. Буває, летиш додому і спостерігаєш, як там каби, саушка, і підлітаєш до місця, з якого ти літаєш, і нам в хату. Це крайня зміна, ми з Романом сиділи. Ми вийшли. Кстати, ми тільки вийшли, відійшли, поміж, і тоді вам Так, як тільки я зв'язуюсь, ми вже кричали «Живі!» Воно ж просто не знаєш, коли прилетить. Із Запоріжжя Ольга Калановська, Олександр Корецький, Сергій Малін, 5-й канал.